І про ще столичні проблеми поговоримо прямо зараз. Нелегальне сміттєзвалище облаштували на вулиці Колекторній неподалік від метро Харківська і Бориспільська. Про цей інцидент повідомляє Дарницька районна держадміністрація. Повідомлення про захаращення земельної ділянки надійшло від активістів. Саме вони повітили, як невідомі звозять будівельне сміття і скидають його. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження і на даний момент проводяться слідчі дії. Крім того, на території виявили два будівельні вагончики. І в Дарницькій районі держадміністрації зазначили, що ця територія наразі не охороняється. Звичайно, друзі, ми не могли не відправити туди нашого кореспондента. На жаль, Владислав Величко зараз мерзне на цьому смітті, на цьому звалищі. Владік, привіт тобі. Ну, скажи, будь ласка, що, ну, я бачу, що брудно, що ще. Розкажи нам, що відбувається. Вітаю, колеги. Ви не повірите, але прямо зараз ми стоїмо на двохметровій, ну, можливо, навіть і більше, горі будівельного сміття. Її походження всього цього сміття невідоме. Куди не озирнешся, скрізь сміття, тут будівельне сміття. Там якісь дивани валяються. До речі, вагончики вже демонтували. Але самим сміттям комунальники так і не зайнялися. Он стоїть автівка, і ходять чоловіки, декілька чоловіків ходить по цьому сміттєзвалищу. І, як я розумію, вони шукають, щоб собі такого взяти, такі санітари. Санітари лісу, так би мовити. Дуже чудовий вигляд на озеро Вирлиця, зіпсований от таким сміттєзвалищем. Із всього, що зробили комунальники, ну, окрім того, що прибрали вагончики, вони завісили в'їзд до цього сміттєзвалища такою імпровізованою мотузкою, але люди, які привозять сюди сміття, їх це не зупиняє, і вони просто-напросто об'їжджають і звозять сюди все це сміття. Ну, от тут наразі більше навіть немає про що сказати. Просто гора сміття. Але, що ж, сподіваємось, його приберуть в студії. Влада, чекай, ще є одне питання. Ти не дізнавався в комунальників, якщо мав сьогодні змогу з ними поговорити, що там взагалі має бути от на місці цього сміттєзвалища? Просто пустир чи як? Просто пустир. Дивіться, тут у нас йде вулиця Колекторна і починається озеро Вирлице. Оця вся територія чудово підійшла б, наприклад, для відпочинку з сім'єю біля цього озера влітку. І от якісь ж невідомі таке взяли, і я думаю, прям вони сюди його камазами вивозили. І просто зіпсували от такий пустир. Ну, от і все. Тут ростуть дерева, видно, якісь кущі десь через сміття пробиваються. Але, на жаль, тут тільки видно, що дуже велика вантажна техніка своїми гусеницями зіпсувала ландшафт і ще й гору сміття накидали. Тому ось так якось. Влад, все, злазь з тої купи. Дякую. І біжи грійся, якомога, не будемо більше з тебе знущатися, біжи грійся якомога хучіше. Побачимо, що аж руки трясуться, там огидна погода сьогодні. І Хала Олександр про це розповідала, і я відчув це. У людей поганий настрій.